Прошу звернути увагу на участок той, що під лісополосою. Які ваші думки, що тут треба робити, щоб родила? Знаєте, що? Ну, кажуть, треба глибоко рихати у пару проходів, щоб розривати коріння дерев. Я думаю, що нічого не треба робити. Ми попробуємо. Ну, це, зробіть половину і порівняйте. Глибоко... Я думаю, що тут... До речі, глибоко розрихлювач у нас залишився. Ми ним не користувалися в свій час, але все-таки... Спробуйте, щоб зняти всі сумніви. Але я думаю, що тут оці високі дерева, вони створюють тінь. Так, бо південь там, да. І сюди менше світла потрапляє. Так. Ну, якщо дуже хочеться перевірити, чому ні? Тільки контроль, щоб був. Так. Ну і потрапляємо на поле. Попередник тут у нас соя. Бачите, навіть зараз тінь як довго йде. І міжряддя 70. А які ви культури вирощуєте? Зазвичай вирощуємо зиму пшеницю, ріпак десь через рік у нас буває, озимий, ярий також ріпак пробували, сіяли, ну досить непогано виходить, але по затратам все ж таки він не дуже велику урожайність дає, озимий краще. Але коли не виходило сіяти озимий, а потрібно було посіяти все ж таки ріпак, то сіяли ярий. Так, соя, кукурудза. Соняшник. Ну, з того, що сіяли, я ще ж, здається, вже говорив, овес, гречка, ну, такі культури також були, але зараз вже цього не сіємо. Чому? Ви знаєте, гречка така культура, що ціна то є, то нема. Інколи вона може і 2 роки в складі пролежать, щоб не продавати її в збиток. Інколи ціна дуже, скажімо, ну, досить гарна, але гречки нема. Ну, зазвичай, як кажуть, все, коли я б не посіяв, на те немає ціни. А що в цьому році? У вас в цьому році в нас 100% посівних площ соя. Чому? Чому? Ну, економічно цікаво було цей досвід отримати. І ще є в думках перейти на американську технологію, на американську сівозміну, перепрошую, 2-3 роки соя, 2 роки кукурудза. У нас вже є поля, де було 3 роки соя, то на цих полях вже наступного року буде кукурудза. Яка технологія вирощування сої на цьому полі? Який захист, які система живлення? На цьому полі соя посіяна з густотою 350 тисяч сівалкою Ветерштад Темпо L16 з трактором John Deere 8R. Другий рік без добрив. Зовсім? Зовсім без добрив. Так. Тільки обробка насіння біопрепаратами компанії БТУ Центр. Оце, будь ласка, детальніше, бо саме це мене дуже зацікавило, коли я дізнався, що ви вже 5 років працюєте з біопрепаратами, так? Так. Як ви прийшли до от такого рішення використовувати біопрепарати? Бо багато людей всерйоз їх не розглядають. Ви знаєте, були моменти, коли ми застосовували хімічний фунгіцид, дорогий. Я не буду називати, який, якої компанії. Але озима пшениця, навпаки, в нашому вже багаторічному новотілі, навпаки, після внесення фунгіциду в оптимальні умови, там, ну, хто б ще не казав, що там чи неправильно внесли, бо ми ж не перший рік працюємо. Фунгіцид навпаки спрацьовував негативно. Прапорцевий листок швидко згорав, і пшениця виходила щуплою. Коли познайомились з BTU, ну, вони ж на сьогодні BTU зробили ребрендинг, то приїхав менеджер Єгор, привіт, і говорить, давай застосуємо біозахист, тобто застосуємо біозахист на зиму пшениці. От перший рік ми спробували біофунгіцид на зимій пшениці.
І що ви думаєте? Люди вже сусіди помолотили, а в нас ще прапорцевий її живий, ну, вона ще достигала. І от цього року ми отримали свій рекорд по пшениці. Це був один участок з урожайністю 92 центнера з гектара. А ну, який препарат ви використовували, яка група? Це був перед жарою. Препарати групи стоп-стрес, тобто антистресанти. Біологічні? Так. Да. І фітоцид для захисту листка від хвороб. Біофунгіцид. Біофунгіцид. І результат був? Результат був чудовий. Ви з хімічними навіть не таких не досягали результатів, так? Так. Я зрозумів, що, можливо, в нашому багаторічному наутілі вже хімія, вона зайва. Можливо, треба потрошку від неї відходити. І таким чином ми почали зменшувати, як кажуть, профілактичні обробки інсектицидами. На сьогодні ми ні інсектицидів, ні фунгіцидів хімічних ми не застосовуємо. Єдиний інсектицид, який ми можемо застосувати в критичні моменти дуже, це коли кліч на сої. От ми застосовуємо також акарицид компанії BDU, це Акловерм 1.8. Ну він також біологічний? Він також біологічний. А які ще біологічні препарати? Це, я зрозумів, був початок, так? Да? Що ще? Які? Ні, у нас була ще історія з одним із, також український виробник. Коли був кліч на сої, ми ще до знайомства з BDU, ми застосували також один із біоакарицидів, який по вартості рази в 4 дешевше на внесення на гектар. І коли от у жару у людей навіть при суміші двох крутих акарицидів не спрацьовувало проти кліща, то в нас, можна сказати, копієчний акарицид спрацював на ура. І я зрозумів, що це працює. Навіщо собі робити дорого? Навіть якщо ефективніше можна, да, біологічний може спрацювати, так, чим так, хімічний, так? Ну, це так в нашому досвіді. Так. Я розумію, можливо, там виробники хімії начнуть мене хейтити, але ну, у нас такий досвід. В когось, може, інший. Використовуйте, будь ласка. І з тих пір з пшениці все почалося? Так. І лінійка біопрепаратів на сьогодні ми розширилася? Так, ми, на сьогодні ми застосовуємо всю лінійку біопрепаратів. Які це саме, які групи біопрепаратів? На насіння це Хелпрост, це мікроелементи і захист. Біофунгіцид. Так? Біофунгіцид і мікроелементи. Так, для обробки насіння сої це мікорозний біопрепарат Мікофренд і бульбачкові бактерії. Азотфіксуючі бактерії. А на інших культурах? На пшениці також Хелпрост, але вони в них є для різної лінійки культур. Тобто для сої один Хелпрост насіння соя, для пшениці Хелпрост насіння зернові. А Хелпрост що це таке? Хелпрост там мікроелементи і біозахист насіння. Біофунгіцид. Да. І Мікохелп. А фосфомобілізатор біологічного походження ви якісь використовували? Було в планах застосувати GroundFix. Це саме фосфомобілізатор? Так, це саме каліфосфомобілізатор. Так. Але ми навіть придбали обладнання White Drop. Це яке виливає під так, корінь, так? Це яке, ну, йде поміж ряддю і виливає шлангою під корінь ну, препарат. Можна змішувати з касом. Але ну, цей проєкт поки що на час війни заморожений. Ну, буде ще можливість це. Дойде так, і до цього. Прийде час. Я думаю, наступного року ми як мінімум експерименти. Так, хоча б закласти якісь досліди і порівняти. Ну, відгуки непогані. Так. Ми наслухались думки ідей. Є, да? Так, є думки все-таки спробувати. Це робити і застосувати. Угу. А взагалі вайдропи брали для того, щоб застосовувати для підживлення кукурудзи. Саме, ну, але тепер ми саме біологічними препаратами? І біологічними, і касом. Тобто а ви кас використовуєте? Ми хотіли піти від сипучих добрив. Ага. Азотних, саме азотних. А кас використовуєте? Кас використовує. Під які культури? Кукурудза, ріпак, пшениця. Ясно. Ну, в цьому році немає нічого. Так, в цьому році економ-варіант. І саме оцим обладнанням, так? Да?
Каса прискавчим просто розливаємо. А, ще ви їм не працювали, так? Під час вегетації. Вайдропами ми ще не працювали. Ясно. По сої застосовували і по соняшнику бор, також їхній, по кукурудзі цинк. І лінійку стоп-стрес застосовуємо перед періодом жари, для того, щоб рослина була вже підготовлена і входила в стресові умови вже. Це тільки на сої чи на різних культурах? На різних, на всіх. Працює? Так. Я думаю, що в цьому році, із-за того, що ми застосували майже в цвітіння і коли пішла жара, ми застосували стоп-стрес у цвітіння. І в тому числі, я думаю, із-за цього вона досить добре перенесла цю спеку. Зіграла також волога в ґрунті по новотілу. І те, що міжряддя досить таке широке, бо мені казали ті хлопці, ті, що працюють по класичній технології, то вони казали, що на 70 міжряддя широке, тому що пересихає. Не так швидко культура закриває його, і міжряддя пересихає, тому волога втрачається. У нас ми помітили, що цього негативного ефекту нема, і на 70 чудово культура себе почуває. Ну, зараз вона скинула листя і стала, ну, як солдатики, да? Так. А так вона закриває міжряддя, да? Так. Якщо, дивіться, ще такий момент, якщо посіяти рідше, то вона навіть в достигнутому стані майже перекриває міжряддя. Витвиться, да? Так. Зеленою вона закриває. Угу. Закриває. Але якщо посіяти рідче, от в минулому році я помітив, що було рідче, гілок було більше. А кожна гілка – це додаткові боби. Зараз тут скільки посіяно? Тут 350 тисяч. Минулого року сіяли 280-300. І як вам більше подобається? Рідше чи? Ну, ви знаєте… Менше чи більше? Михайло Іванович, сіяли більше з тією умовою, що весна була сира, холодна, і думали, що треба дати густоти, щоб це все використати, скажімо, потенціал. Але потім пішла жара, і тепер я думаю, що треба було сіяти рідше. Ну, я вам скажу, вона і зараз виглядає дуже цікаво. Або треба перейти на якусь середню норму, добитися її експериментальним шляхом, сіяти, наприклад, 250 тисяч. Попробувати 200. Може, вона на 200 буде краще гілкуватися, ніж 250 чи 300, а ми ж то насіння економимо. Може, взяти на наступному році кілька варіантів. Так. На одному полі закласти і порівняти. Зробимо. Просто я ж кажу, цього року спішка була, треба було за тиждень обсіятися. Я розумію, в якій ви ситуації знаходитесь, де ви знаходитесь. Знаємо, що Сумщина в такому регіоні неспокійному знаходиться. Тому зрозуміло, багато рішень приймається в критичній дуже ситуації. І тому респект, що навіть в такій ситуації ви робите все можливе, щоб поля були засіяні і виглядали дуже пристойно. Мені дуже подобається розвиток вашої сої. Більш того, скажу, скрізь в цьому році по засухі ситуація критична. Я дуже здивований, що навіть на півночі України теж виявляється, не вистачає вологи. Так. Важливо зберігати навіть те, що випадає, да? Так, ну я ж вам кажу, що ми це почали помічати ще в далекому 2007-2008 році, коли на цю технологію переходили. Що існують оці критичні моменти, коли вологи все ж таки не вистачає. Зміни клімату, я думаю, з часом все ж таки спонукатимуть людей в цьому напрямку йти. Ну, давайте подивимося на ваш ґрунт, що там, як виглядає, він цікаво. Так. Бачите, скільки вже покрив листя, да, обсипався? Ну, тут ми можемо знайти і соняшник, і сою минулорічні. Угу. Хоча тут соя була, да? Да, попередник. А да. Ще минулорічні базомірешки, да, є, да? Сої небагато, соняшник ще є. Угу. Хоча я думаю, якщо б були б опади, то тут би менше всього було. Я думаю, що мікробіологічна активність була б вищою, ніж в засуху. Так? Так, звісно.
Бачимо, ну, що є кірка. Так, і... земля суха зверху, звісно. Бачите? Ведь у вас же ж... як глибами відковирюється. У вас же це... дощу не було з липня місяця, да? Так, не було з липня місяця. Ось. Але все ж таки. Бачимо, що волога це там знає, на якихось 7-8 сантиметрах вона вже є. Присутня, так? Да? Да, але питання, чи сіяти зиму пшеницю, чи варто її закопувати на 8 сантиметрів. Побачимо. Яка ваша відповідь? Будемо дивитися. Якщо будуть опади, то, мабуть, будемо сіяти. Якщо не буде, посіємо, все-таки посіємо невеликий участок. Тому що я ось, ну, копаю не... і спробую оцю кірку продавити сашником. Ага. А там побачимо. Я думаю, ми експериментально протягнемо, подивимось, наскільки можна її заглибити і як вона прорізатиме. І будемо пробувати. А може не сіяти глибоко? Бо щоб на 8 сантиметрів треба великий дощ. А якщо посіяти не глибоко, і легше перерізати, і навіть невеликий дощ, він вже дасть старт. Температури будуть нижчі. А якщо дощу не буде? Я... Значить, з 8 сантиметрів вона вже лізтиме за цей час. Але скільки вона, на поверхню. Скільки вона втратить енергії? Втратить, згоден. А ви попробуйте і так? А якщо вона полежить зверху і дощу не буде, вона так і сухою і зайде в зиму. Що а, тоді? А тоді попробуйте і так, і так. Для експерименту. Буде яра, так? Да? Так. Попробуйте і так, і так. Дивіться, яка структура. А ви ярові які зернові сієте? Так, яру пшеницю сіяли. А ячмінь? Пшениця була іноземної селекції, ну теж непоганий. А ячмінь сієте? Ячмінь сіємо тільки на паї. Тільки що? Тільки на паї людям. Ага. І то не кожного року. Ви можете зекспериментувати, якщо ну, вологі не буде, пізно посіяти взиму фактично яровий ячмінь. Угу. От досвід Словакії, якщо ви бачили, у нас на каналі є, дуже гарні результати і набагато краще, ніж яровий ячмінь посіяний весною. Весною, да. І у нас цікаво. Вже є фермери, які спробували це в умовах Хмельницької області сіяти, і результатом дуже задоволені. Так що, ну, якщо... нас озимий ячмінь, пізно туди, ближче до зими, пізною осінню сіють озимий ячмінь. Да? А ви пробуйте яровий. Ну, як варіант просто, і порівняти. Угу. Ну, якщо не буде вологи, я на той випадок кажу. Це як треба, щоб, критична... він, щоб він просто наклюнувся, чи щоб да, взагалі да. не зійшов? Ні, хай сходить, нічого страшного. Да. Вони пробували в різні строки, і рано, і пізно, і угу. скрізь гарний результат. Угу. Це дуже, ну... Краще зима, чи ні? Чи на рівні? Він крупніше, якість його краще, бо вони на пиво роблять. Угу. І він дуже крупний ячмінь яровий. Угу. Так що це як експеримент, такий, ну, знаєте, трошки шалений, може, чомусь скажений, але скажений. Да, має право на експеримент. На життя. Так, так. Ну, я на той випадок, якщо не буде вологи. Угу. Критична ситуація. Угу. Спробувати. Так що... Цікаво, можна пробувати. Є варіанти, які можна хоча б спробувати. Я не кажу засіяти все. Той, ту ділянку, якою ви можете рискнути просто. Угу. Без збитків особливих. А от своє, я думаю, дуже цікаво. Ви якийсь врожай прогнозуєте? Обробляєте якісь прилади? Ви знаєте, в мене правило нічого не прогнозувати. Це коли в коморі тільки можна. Да, да. А комбайн покаже, яке. Якісь прилипачі використовуєте чи ні на сої? Так, використовуємо органосиліконовий, також БТУ, і прилипач липосам. Органосилікований він так зажирює препарат на, лист, ага. на листку, а липосам прилипає. Це ж теж біопрепарат, так? Да. Також липосамом можна, до речі, клеїти. Сою, ріпак, щоб відрозтріскування. Результат теж гарний, так? Так. Супер. Ну що, їдемо далі? Поїхали. Все акуратно зароблюється. Коли ви вирішили не обробляти ґрунт, психологічно не важко було? Ви знаєте, якось ні. Не скучаєте по обробітку? Ні. Навіть трошки я переживаю, коли бачу, що десь там на сусідньому полі працює ґрунтообробний агрегат і оця вся хмара кудись летить. А для вас що, теж вітрова ерозія теж актуальна, так? Да? Так. Вітри є? Так.
особливо весною такі вітри, ну ще листя немає, а вітри вже досить потужні. І буває таке, що пиль стоїть постійно в повітрі. Захист від вітрової ерозії також дуже важливий, да? Для ваших полів. В нас такі вітри, що якщо невелика стерня, наприклад, кукурудзи, то багато листя може бути в посадці. А водна ерозія також? Ну, водна ерозія є, якщо дуже потужні зливи. Ну, ось за останні пару років такого не було. Да. Ясно. Були затяжні дощі навіть в посівну, що не могли влізти, а потім досівали під червень. Ага. Таке було.